усім доброго вечора. І я хочу пару слів сказати про сьогоднішній захід. Ми з діджеями Рокольницького, своїми колегами, зібралися тут, на цю благодійну вечірку, щоб зібрати кошти для нашого колеги, який зараз на передовій боронить нашу Україну від ворога. Його звати діджей Тимофікс, і ми для нього влаштували цю благодійну вечірку і збираємо кошти. Так що, будь ласка, долучайтеся. Кошти на обладнання, ну всі знають, на військове обладнання, це яке потрібно, це є. Кожен живе, різна амуніція і каски. Так що, верхом на танцпол, ми всі чекаємо. Ми працюємо для вас до 9 вечора. Зараз для вас грає дітей мама. Будь ласка, йому попросити. Я нагадую ще раз, що ми зберемо кошти для нашого дітей, який зараз на передовій. І, будь ласка, ще раз запрошую всіх на школу. Не соромтеся, ми граємо для вас. Будь ласка, підходьте, танцюйте. Який зараз мені на передовій. То, будь ласка, в кого є бажання, там стоять ці соціальні скрипки, ви можете туди зробити свої бажання. Будемо дуже вдячні. Всім гарного вечора.